Багато хто питає, чого не китайцям. А чим це я приїхав? Китайцям. А ну, зазніме бункера, що в нас. Що ми маємо на сьогоднішній день? Який у нас посів буде? Буде посів. Овесу. Поле, будь ласка. Чи, ну, добре чи не добре? Сюди сніміть. Оці бур'яни. І тракторця. Китайчиком будемо сьогодні працювати. Будемо сіяти овес. Придумали таку лапку. Загортав.